Рішарде, можна попросити вас трішки роз'яснити ситуацію? Вона, вочевидь, дуже багатопланова. І якщо дуже пласко подивитися, то ось можна почати зраду шукати. Так, можна почати нарікати, що українським біженцям доведеться платити, що їм якось зменшують, там, погіршують умови, зменшують допомогу. Врешті-решт, ну, припустимо, від Естонії була така заява, що немає ресурсів уже достатньо, так само, як було на початку 22-го року в країні. І якщо будуть нові біженці, то їм не зможуть забезпечити таких же умов. З іншого боку, є ціла низка життя у Польщі, як, наприклад, дуже активна інтеграція українців в ринок праці. І я так розумію, що дуже багато українців там фактично вже працюють. Можна вас попросити от комплексно обмалювати ситуацію? Так, справді ця ситуація пов'язана з Україною. В принципі, треба почати з самої назви біженці. Знаєте, в Польщі дуже рідко, хіба що в офіційних документах вживається цей вислів, українців у нас не вважають біженцями. Чому? Тому що, як ви пам'ятаєте, після 24 лютого не були тут створені табори для біженців, а українців найчастіше приймали як гостей. Люди їх приймали до себе додому, і так починалося цей процес інтеграції українців, українських біженців в польське суспільство. Сьогодні, коли маємо вже майже 10 місяців після повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, ситуація виглядає таким чином, що, так як ви слушно нагадали, багато хто з українців вже інтегрувався в польське суспільство, знайшов роботу, заробляє гроші. І тому, власне, ця політика польського уряду щодо підтримки українських біженців, вона буде поступово змінюватися. І це, ну, на цій ситуації можна дивитися з різних сторін. З одного боку, це добре, бо це означає, що українці активно влучаються в життя польського суспільства, і така була спочатку мета, щоб вони якомога, щоб вони не залишались на в цьому статусі біженця довго, щоб вони просто переходили на до статусу мешканців Польщі, просто які мають роботу, які самі на себе заробляють, які забезпечують свої основні потреби тощо. І в принципі цей процес, звісно, не з усіма, але з багатьма українцями, які у нас перебувають, відбувається, і українці встановлять, це може викликати певне, навіть я б сказав, нерозуміння ситуації, адже вони в очах польського суспільства, ці всі українці, які були до 24 лютого, тобто українські економічні мігранти, вони якимсь чином встановлять спільну картину з українським біженцем, які приїхали після 24-го. Зрозуміло, що ці дві групи треба було б підходити до них на різний спосіб, але просто поляки цього не бачать, тому що і попередні, і ті, які приїхали пізніше, вони дуже добре інтегруються в рамках польського суспільства. Угу. Дуже важливий цей момент, дійсно, ця інтеграція із оптимістичних, так би мовити, таких прихильних, компліментарних до України заголовків, які з'являються у пресі, це те, що насправді різні європейські країни і уряди борються за українців, як за економічну силу, як за робочу силу. І Польщі вдається, незважаючи на те, що зарплати середні німецькі вищі, припустимо, ніж польські, але Польщі через більшу близькість культури, через насправді кращі умови, які Польща забезпечила для українців, які змушені були виїхати з України, вдається у себе затримати, залишити і таким чином використати цей економічний важіль, економічну перевагу, яка, за думкою аналітиків, зокрема і польських, які пишуть
ось ці матеріали, може стати в нинішній економічній кризі, яка окреслюється у Європі, може стати таким польським, ну, важелем впливу і таким трішечки квитком, який допомагатиме вистоювати. Але от іще один момент. Майже половина, 48% із біженців, які працюють у Польщі та Німеччині, мають намір залишитися там на довший період, мінімум на один рік після закінчення війни. 68% працевлаштованих біженців з України можуть послуговуватися українською мовою на роботі у Польщі, так повідомляють експерти міграційної платформи EVL. Такий високий показник пояснюється результатом багаторічної традиції працевлаштування українських громадян у Польщі та забезпечення можливості їхнього професійного розвитку. Понад половина респондентів, 54%, у Польщі підтверджують, що вже вивчають польську мову, а 28% готові її вчити. Рішарде, а як багато Польща готова інтегрувати українців? І от припустимо, ринок праці, поляки, які теж на цьому ринку праці починають конкурувати з українцями, а знаю, що хоча польська економіка потужна і розвивається швидко, особливо останнє десятиріччя, але ну свої перекоси є абсолютно в кожній країні. Якщо з'являється багато рівних спеціалістів, а українцю можна заплатити дешевше, то українця найматимуть швидше, і це, вочевидь, створює певний рівень невдоволення в певних громадах. От як багато Польща і поляки готові інтегрувати українців? Не турбує їх, що так багато людей хотіли би залишитися іще на певний час? Почнімо з того, що рахують, що українців, які приїхали після 24 лютого до Польщі, залишились на зараз 1 300 000. До цього треба додати число 1 500 000, які українців, які були в Польщі до 24 лютого, і це разом маємо суму майже 3 мільйони українських громадян, які проживають на території Республіки Польща. Оскільки в Польщі немає проблем з безробіттям, то відповідно не створюється напруга у вигляді такого, що українці забирають, мовляв, українці забирають полякам робочі місця. Ні, навпаки, робоча сила на різних посадах є в Польщі запотребована, і на цьому не виникають потреби і проблеми. Якщо виникають проблеми, то вони власне стосовно того, як ми ставимось до цих всіх соціальних програм, тому що поляки вони працюють разом з українцями. Так? Заробляють інколи ті самі гроші, і інколи в них можуть виникати власне почуття несправедливості, тому що, наприклад, українці отримують ще додаткові якісь пільги, якісь додаткові соціальні програми через їхній статус біженців. Лише на цьому можуть виникати проблеми. Ну і треба пам'ятати про те, що політичне життя триває, ніхто його не відміняв. І якщо йдеться про ситуацію в Польщі, то треба пам'ятати про те, що восени наступного року в Польщі чекають дуже важливі парламентські вибори, тому що від двох попередніх каденцій в Польщі не змінювалася правляча партія, і боротьба за зміну влади буде, ну, очікується принаймні дуже, дуже жорстока. І чи зачепить це передвиборна кампанія також українське питання, ну, будемо дивитися, будемо спостерігати за цим.